Євгеній по дорогах Баранівського району їздить щодня. Водій зізнається, на відрізок дороги у кілька кілометрів витрачає більше години. Дороги нет. Ну просто дороги нет. Яма на ямі. Як їхати, неізвісно. Більше нічого сказати не можу. Часто тут їздите? Часто. Така завжди дорога? Да. Зимою навіть було поприятніше, тому що було снігом, хоч ями засипані. Віктор щотижня їздить дорогами Романівського району. Тут живуть родичі. Кожна поїздка – ремонт автомобіля, інколи прямо на трасі. Грубо говоря, кожна поїздка – це як мінімум либо викидка скатів, либо якась заміна якісь, ну, деталі по ходовці. Ну, і найбільше, от навіть було, ми їхали не так давно на Романів, виходить, біля Соболівки, ночі, ну, влетіли в яму, зупинились, ну, міняти колесо, просто ставлю запаску, зупиняється, рядом людина і каже, о, ви, каже, мій друг, каже, бо вчора я так само стояв, як ви. Розповідає Віктор і історію, коли від дороги залежало життя бабусі. Швидка допомога у село Соболівка їхала більше години. Було так, бабуся Соболівки сама, ну, то швидкі просто не хочуть їхати за того, що, каже, ну, ми не знаємо, коли ми доїдемо раз. Ну, до Соболівки десь приблизно 25 кілометрів, ну, більше часу, скажімо, швидка їхала до Соболівки. Скільки по часу приблизно? Ну, десь годину. Навіть більше. А так би було б, ну, я думаю, що хвилин 20, ну хай півгодини, ну, як мінімум в два рази. Плюс вони ж кажуть, що не хотіли забирати, бо, каже, ну, зараз в неї тяжкий стан, ми боїмося, що ми її ще більше розтрясемо по цій дорозі, і що не хотіли навіть брати, ну, боялись, що не довезуть. Водії бідкаються, дороги в районах латають, але якість цього ремонту бажає бути кращою. Дороги потребують капітального ремонту, говорять і відповідні служби. Більше 80% доріг місцевого значення потребують якогось капітального або поточного середнього ремонту, тому що міжремонтні строки давним-давно порушені, і ямковий ремонт, який ми за обмеженим фінансуванням намагалися робити минулі роки, він не перекривав тієї потреби. Проте з 1 січня служба автомобільних доріг за дороги місцевого значення не відповідає. Це нині робота місцевих органів влади. Районні обласні дороги з 1 січня передані на баланс Житомирської обласної державної адміністрації. Траса Житомир-Чернівці. Місцями рівний асфальт, місцями суцільні ями. Більше 30 кілометрів цієї дороги мають відремонтувати у 2018 році від Житомира і до Чуднова. Також в плані ремонт і двох мостів на цій ділянці траси. Алла Уманець, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.